Привіт, я Брайан Трейсі. І сьогодні я тобі розкажу, як дуже просто і легко заробити свій перший мільйон. Коли я був молодим, і я мріяв стати мільйонером до 30 років. Але коли мені виповнилося 30, я все ще був бідним. Тому я переніс цю мету на 35 років. І в 35 років я не зміг досягти своєї мети. Потім я почав проводити невеликі семінари. І якось мені подзвонив один чоловік і запитав, чи може він відвідати один з моїх семінарів на тему того, як стати мільйонером. І я відповів, так, звичайно. Я поклав телефон і усвідомив, що я не маю жодного уявлення про те, як стати мільйонером. Але у мене немає ніяких потрібних знань. Тому я почав вивчати всіх мільйонерів, які зробили себе самі з повного нуля. Перше. Всі мільйонери перед тим, як стати багатими, витрачали величезну кількість часу і грошей на своє навчання. І друге. Якщо ви будете робити такі ж самі речі, які зробили люди, починавши з нуля, і заробили мільйони доларів, то незабаром ви отримаєте ті ж результати, що й вони. А якщо не будете робити, то не отримаєте. Для того, щоб стати мільйонером, необхідно згадати про велике відкриття всього людського життя. Ви стаєте тим, про що думаєте більшу частину свого життя. Якщо ви хочете стати багатим, хочете досягти всіх своїх фінансових цілей, ви хочете забезпечити собі фінансову незалежність, найкраще, що ви тільки можете зробити, це почати мислити і діяти. Так, як це роблять всі мільйонери. В цьому немає нічого складного. Більшість людей думає про те, що у них мало грошей. Вони постійно переживають, що немає грошей, що залишиться зовсім трошки. Вони думають про недостаток грошей і про бідність. Переживають через стіни і дивуються, чому вони досі ще не розбагатіли. Та тому, що вони думають тільки про бідність і недоліки, а не про процвітання і достаток. Всі ці навички необхідні для фінансового успіху. Можна придбати за допомогою практики і повторення. Простими словами, ви можете запрограмувати себе на те, щоб думати як мільйонер. І пам'ятайте, щоб змінити щось навколо себе, для початку необхідно змінитись всередині. І так, перша звичка, яка властива всім мільйонерам, полягає в тому, щоб думати про фінансову незалежність більшу частину свого часу. В певний момент свого життя вони починають фокусуватися на реалізації цілей, які необхідні для досягнення фінансової незалежності. І вони думають про це велику частину часу. У всіх мільйонерів вироблена сувора дисципліна. Вони готові піти на будь-які жертви заради досягнення своїх фінансових цілей. Вони контролюють всі аспекти свого фінансового життя. Всі свої доходи і витрати. Всі події вони планують таким чином, щоб крок за кроком наближатися до досягнення своїх фінансових цілей. Дуже важливо зрозуміти, що досягнення фінансового успіху не відбувається сама по собі. Це можливо лише завдяки чітким планам, який необхідно дотримуватися протягом довгого періоду часу. У певний момент життя перед кожною людиною відкриваються дві дороги. Перша дорога веде до заробітку, заощадження і накопичення. Друга дорога веде до заробітку, витрат і боргів. І 80% людей вибирають другу дорогу, тому що вона легша. Будучи повністю відповідальним за своє життя, ви повинні вирішити, яким шляхом підете саме ви. І незалежно від того, яким шляхом ви йшли до цього. Ви маєте повне право обрати ту дорогу, по якій ви підете далі. Найголовніша ідея всіх моїх виступів полягає в тому, що неважливо звідки ви йдете, важливо куди ви йдете. Ви не можете змінити минуле, але ви можете вплинути на ваше майбутнє. Виберіть правильний напрямок, по якому ви підете далі. Відправною точкою для досягнення фінансового успіху і вступу в клуб мільйонерів є прийняття повної відповідальності за своє фінансове життя. Більшість мільйонерів організовують свої фінансові цілі таким чином,
щоб збільшувати свої статки в середньому на 80% в рік. Вони ставлять для себе чіткі фінансові цілі. Вони не шукають легких грошей і схем швидкого заробітку і швидкого збагачення. Вони терплячі, наполегливі і далекоглядні. Вони навчають себе економити і накопичувати гроші на протязі довгих років. Вони не займаються спекуляціями, не ризикують і не шукають швидких і легких способів заробітку грошей. Результатом такого мислення є те, що з кожним роком їхні статки збільшуються повільно, але впевнено. В кінці кінців вони досягають позначки в 1 мільйон доларів. І продовжують йти далі. Ейнштейн сказав, складний відсоток – це найбільша сила у Всесвіті. Тому що ключ до успіху в тому, щоб рухатись поступово і не намагатися розбагатіти швидко. Як тільки ви навчитесь правильно ставити перед собою фінансові цілі і зробите перший мільйон доларів, ви також зможете заробити другий мільйон і третій. Кажуть, що заробити перший мільйон доларів дуже важко, але після цього другий мільйон просто неминучий. Чому так? Тому що вам необхідно буде розвивати різні якості, які допоможуть вам зробити перший мільйон. І потім всі ці якості залишаться. І другий мільйон буде зробити набагато простіше. І навіть якщо з вами трапиться щось неминуче і ви втратите всі свої гроші, ви зможете дуже швидко їх повернути. Тому що у вас є всі необхідні якості, які притаманні мільйонера. Коли ви придбаєте всі ці якості, вони залишаться з вами назавжди. У мене є чудова історія. Майк Тодді, режисер театру, який вклав всі свої гроші і збанкрутував. І якось раз його запитали, як це бути бідним? На що він відповів, я не бідний. Бідність – це стан розуму, а я просто поки без грошей. І це тимчасово. І через кілька місяців він повернув все своє майно і знову став мільйонером. Тому що він мав мислення мільйонера. Тому мільйонери не досягли фінансового успіху тільки завдяки удачі. Удача – це не основний фактор, щоб стати мільйонером. Ви повинні почати ставити фінансові цілі і кожен день прагнути досягти їх. І якщо ви будете робити це постійно день за днем, місяць за місяцем, ви досягнете всіх своїх фінансових цілей. І це 100%. Зробите свій перший мільйон.